Для майстра Олександра Ковальська справа стала більше, ніж просто роботою. Його діяльність набула творчого спрямування. Чоловік створює різноманітні металеві скульптури. Нині Коваль працює над новою роботою – дівчина Калина, яка уособлює відродження України після перемоги. Проте варіантів значень скульптури кілька. Де була війна, виросла життя. Тобто, відродження України – символ. Либо еще как бы вариант такой, что это девчина Украина, которая защищает весь мир от войны, то есть своими корнями закрыла и не распространяет эту заразу. Створити таку залізну скульптуру майстер мріяв давно. Три тижні тому почав реалізовувати ідею. Спочатку намалював крейдою на столі приблизні пропорції виробу, а потім взявся до справи. Насамперед змайстрував корпус. Колечки. Вот колечко, вот тут видно. То есть и по колечкам собрал ее. То есть, а потом уже, дал, ну она все равно плоская, как бы ровная была. Потом уже дал, придал ей форму. Изгиб и форму придал. А потом уже все обварил ее прутиками обварил. И обмотал уже потом проволокой. На залізну леді витратив близько 50 кілограмів дроту. Прикрасив скульптуру патріотичною символікою – червоною калиною та українським віночком. Розмалював її декоративними акриловими фарбами металевих відтінків. Тут у нас ленточки такі, виходить. І прийшлося так вигибати. Якщо б я їх прямо зробив, вони прямі були б грубо. А так вони як настоящі, як шовкові. Наразі металева скульптура ще на етапі удосконалення. Навколо ніг Олександр хоче додати коріння дерева. Їх він виготовляє із довгих залізних палиць. Це один із елементів, то, що буде знизу, корінь. І я зараз таких багато зроблю, потім зроблю толстую і типу поприварюю їх туди, і виходить як корні дерева. Також до підніжжя експозиції майстер додасть уламки від ворожих снарядів, які незабаром йому передадуть українські бійці. Митець зазначив, скульптура буде важити близько 300 кілограмів, відповідатиме пропорціям 90-60-90. Завершену роботу Олександр відправить за кордон на аукціон. Виручені кошти спрямує на потреби ЗСУ. Митець планує зібрати не менше 2 мільйонів гривень. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.